Двох доньок заміж видали, і тепер третя місія – одружити сина. Це про кіно «Скажене весілля 3». Його вже показали на закритому показі в Київському кінотеатрі. Цього разу стати на рушник хоче наймолодший герой цієї родини. На батьків чекає знайомство з новою невісткою. І от про всі ці перипетії, чи буде там Олег Винник, розкаже нам зараз Маргарита Вардовська. Ви чуєте, які танці з циганами? Хіба може бути не смішно, не весело і не динамічно? Минуло 4 роки з останнього скаженого весілля. Цього разу під вінець стає наймолодший у родині середюків – син Захар. В третій частині він же виростає в чоловіка, який певно знає свій шлях, і він по ньому пішов. І це перший раз, коли він приїжджає додому, приводить свою дружину, і на цьому починається цей конфлікт. Це Рада, моя майбутня дружина. Я її зробила такою фіфочкою, дуже сучасною. Тому, які зараз дівчата, така і моя героїня. Це 100% моя роль, тому що я не люблю прибирати, не люблю готувати, а вся в співах, танцях. Це в крові. Знайомство з ромською родиною нареченої приносить подружжю середюків чимало клопоту. У вас тут що? Родичі приїхали. Не така, як ми, а хочеться, щоб в дитини було саме краще, щоб йому ж улюбленому синочкові, щоб підносили ж так, як мама звикла, як мама вчила. Цього разу головним противником весілля виступає мати Галина Середюк. Тато теж не в захваті, але в нього інша мотивація. Повірте мені, ми працюємо в спаєчки, тому все одно він не менше шкодить і в цей раз. Основна інтрига не тільки тому, що невісточка романської національності, що вона красива ціганочка, а ще так привідкрию інтрижку, вона подобається мені. Традиційно через батьків весілля йде шкереберть, а особливого колориту додає ромська родина головної героїні. Прекрасно було співпрацювати з циганським театром «Романс». Я знав, що буде весело, щоб настільки, коли на майданчику доводилося заспокоювати людей, бо тому що всі сміялись страшно кожен день. Стрічку почали знімати ще у серпні 2020-го. Самі зйомки тривали близько 3 місяців, проте з частими перервами через пандемію. Нам треба було цілуватись, а ми не впевнені, хтось може хворий чи що. От, і ми майже кожного дня, слава Богу, от Юрій Миколайович Горбунов, він... Кожного дня він виділяв гроші, щоб ми їздили і перевірялися. Зупинялись, карантин, люди хворіли, і ми продовжували це робити, і ми це зробили. Ми зібрали все краще, що було в першій і другій, і придумали ще одну нову фішку, тому третя буде найкраще. «Скажене весілля 3» – це остання стрічка кінофраншизи про весілля. Дві попередні частини вийшли у 2018 та 2019 роках. Подивитися прем'єру фільму можна з 25 лютого в усіх кінотеатрах країни. По шкалі від 1 до 10, скільки ви поставили трейлеру до цього фільму? Я не беруся судити, а просто запрошую усіх піти до кінотеатру і подивитися. А я візьмусь судити і поставлю цьому фільму 10 з 10. Тому що український продукт, він же ж найкращий, друзі. Маргарита Вардовська та Михайло Третяк, 5 канал.